Да, тут тропинки немає. О. Я тут раза два все ходив. Ну, я, друзі, сюди уходю не просто так, я шукаю теж, де він в основному збивається. На прошлих відео, старі мої відео, я завжди розказував, ніколи не скривав, хто, друзі, не ліниться, той у того все вийде, хто не ліниться. Тому що, як не крути, рибалка, вона як-не-як, а вона є трудова. Тому що, ну, приїхати на місто, яке вже вичищено, я вже багато разів казав за такі міста, ну, це так. Сьогодні бере, завтра там не бере. Все, він раз і ушов. На це багато чого впливає. І течення, і температура води, температура воздуха, відповідно, температура води, перепади температури. О, і він уходить. Тихонечко. Приїхали. Все, наше містечко. О. Так, все, зараз розпакуюся. О. І покажу вам кофейні бойли у манної глазурі. Вчора їх вечором робив. О. Прикормим. І будемо пробувати. Так, ось ми прийшли. Так, прийшлось трохи повирубувати. Камиш поламати. Так, подросло містечко, звісно. За неділю. О, і вода піднялася. Якщо я ногами отут стояв, отут я ногами стояв, то ногами я зараз ось тут вже стою. Дві досточки ось положив, щоб у воді не стояти. О, так, ну що, давайте прикормим, поки буде там цеплять. Потолок. В общем, такого нічого сложного тут немає, все як просто, як всегда, просто пшено, бакуха, і часник. На пол кілограма три зубка часнику вдавлюю. О. Пахне. Це вже дві неділі. Холодильнику, в морозилке було дві недели, и запах отличный. Замечательный запах чесноком, кислым не отдає. О, так что чесночок выручаю. Так, поповочок у мене 1,5 грама. О, ну грузика у мене тут. Де-то 2,5 грама. Тобість у мене поплавок, якщо я ділаю маленьку глибину, він в мене просто утаплюється, в воду уходить. Це для чого ділаю, тому що, як я казав, тут течення на річці. О, і от на, зацепився. Ага. От. І щоб поплавок не несло, не тягнуло наш крючок з наживочкою, тобто з насадочкою, я додаю добряче грузика сюди. О. Ну і на ці речі, я іспитую, ділаю такі бойлики. Ось я зараз вам їх покажу. Ці бойлики. Свої вони у манної глазурі, ось красивенькі. У мене їх кульку. Короче, 70 штук вийшло у мене по тому составу. Я ще відео це не робив, просто сьогодні спитаємо, подивимося, як воно працює. О, ну а потім я зроблю відео по составу. Ось, виходить, ми отламуємо кусочок
Це є бойлік. Він в манної глазурі. Дивіться, як воно пропиталося. Бойліки, вони м'ягенькі, бачите? Воздушні, воздушні. Вони не тверді. Не тверді. І в манної глазурі. Суть заключається в чому? Маночка, вона починає розкисати в воді. І вона така тягуча стає. Риба обожає, коли вона тягуча. Коли вона як і рисочка. Її прямо ж тягне на це, що я в манної глазурі це все роблю. О. Ну а внутрі в нас бойлік кофейний, там кофе. О, ну, далі вже потім розкажу по составу все. Побачимо, як воно покаже. О. І оці бойліки по моїй накидці, вони не повинні швидко розтворятися в воді. Тобто течення їх не стягне. І манку так швидко теж не слиже течення з цього бойліка. Тому що вони пропитані, ці бойліки, маночкою. Без всяких клеїв, все натурально і нічого сложного там немає. О. Ось, нанизується отлично крючком. Отлично все нанизується. О. Так. Як воно буде? Ну-ка. Ну, Боже, поможи. Нам треба перевірити, скільки простоїть цей бойл в воді. О, по времени. Це раз. При течении. Друге, треба перевірити так, як буде карась його стягувати. Ага, можна ще далі кинути, полежачи. Особливо мелкі і плотва. Як вона, получиться стягнути у неї чи не получиться? Ну, за мелку плотву кажу. За крупну, крупна як підійде, вона візьметься хорошо, нам мелочь не нужна. О, так, отличненько, удочку закинули. Да, друзі, по поводу мені там коментарі писали за удочку, що я воду ложу. Я з вами не спорю, да, не можна ложити удочки в воду, вони починають перегнивати і ламатися. Діло в тому, що тут я штричку не вставлю, це раз, тому що тут у мене, во-первых, такої штрички нема. І просто нема такої длинної штрички. Вони короткі. А їх треба ставити мені аж туди. А там просто штричку, хоча я її на всю її витягну, все одно вона уйде отуди. Это раз. Є подставочки такі. Ну, тут вона не всунеться, тому що тут корні камиша. І, ну, просто, розумієте, такі міста у мене, вони, ну, не то. Так просто, я обично на камиш ложив, не на воду, на камиш. Ну, так як камиша в мене тут немає, зараз усе впереді. Ну, виходить так. Ого! Тучка суне. Ну да, по погоді я дивився, що дощик буде там. Ну, чоб показував 20%. Ну, що-то я дивлюсь, там не 20%, а всі 100%. Ну, я накидочку брав. О. Надіюсь, якщо навіть він і піде, то не суточний. А такий хоча б проливний. О. Щоб він пройшов і все, і щоб так раз. І пішло діло, тому що якщо дощ усе зараз буде, зараз воно буде пари, о, і давлення, рибка може зараз просто бути неактивна і все, просто стоять. Оп, що-то дернуло вже на наш бойлік кофейний. Ага, що-то бере. А ну-ка, покажися. Так, мені зараз головне, як він клюне. Іменно, як він вже поведе в кінці себе. Ну, я жду, або потопе, або коли положе поплавочок. Для мене це дуже головне. Як бойл спаде, здере. О, коли дьобає, а потім перестане, от, і коли взагалі вже не буде дьобати. І коли я витягну, що бойла нема, це вже не дуже добре буде. Оце вже, оцього я і боюся.
Мені треба, щоб воно ложило і втопило. Зараз може дьобати мілке плотво, може мілкий карась, тому що як не крутий, а він все-таки величенький. Величенький цей бойлик, він же ж розбух. О, він такий м'ягенький став і розбух. І зараз його обсмактує. О. Понятно, якщо там короб би підійшов, він би вже зараз би засмактав. Або карась півкілограмовий, той би теж засмактав. А це таки не набере десь, ну, може бути 150 грам, може більше, ну, похоже на те. Так, ну, поки ще не клює, відповідаю на коментарі підписчиків. От одні такі коментарі були, такі як: автор, зачем ти розказуєш секрети? Свои секреты на видео. На такие вопросы я отвечу просто. Я получаю от этого кайф. Я получаю кайф от того, что мне люди благодарят, что им нравится мои видео, что у них получается сходить на рыбалку, потому что когда мне люди пишут в мессенджер и говорят: Димон, каже, моя рыбалка зависела только от моих денег в кармане, каже. Денег нема. Реально, просто нема. Я знаю, зараз таке время, та й до цього всього. Не кожен мог собі скупитися, наприклад, гривень на 400, щоб з'їздити на рибалку. О. І людина шукає способи, як можна, ну, по суті, взагалі без денег сходити на рибалку і отримати удовольствие на рибалці. Піймати навіть той десяточок карасей. Для нього це радость. У нього в людей багато зараз, у багатьох людей зараз не принцип стоїть надолбати карася мішками, будемо так образно казати, мішками надолбати карася і все. Хоча ми правила знаємо. 3 кілограми на рибака і плюс трофей. Ці правила, вони нікуди не ділися і тут уже кожен за сам себе відповідає за свої поступки. О, тут уже це таке діло. Ну, одійшли від теми. Продовжаємо. Ага. Ну от, що я і ділюсь такими секретами. Насадочками, не тільки насадочками, в старих моїх відео розказував, як в будь-яку погоду, холодно, як потепліло, жарко, на що звертати увагу, де карася знайти, що треба чути, що треба бачити. Я це все розказував. Я знаю, що більшість пропускали мимо вух, і я це знав. Що так і буде, тому що хтось вважав, що це бред. І коментарі мені писали: бред, бред, бред. Хай буде бред. Ну, тот чоловік, который понимає, о чому розговор іде мій у моїх відео, він це бредом не називе. О, і в тих людей вже виходить садити на рибалку. Практически без затрат. Да, він пішов в магазин, магазин купив там макуху, да, ну таке, крючки, таке, поплавки, це таке. О, ну він вже не тратиться, як тратився там раніше, як мені писали, що там 300-400 гривень, каже, піти карася половити, просто на річки, там на ставочку в себе. Він вже не тратиться на таких гривень, каже, тому що, каже, їх немає навіть, щоб за це купити, нема за що. О, от для таких людей я це все розказую. І мені подобається, коли люди пишуть мені, благодарять, що у них виходить. Ну, і на моєму YouTube-каналі, як статистика YouTube каже, у нас є і діти, підростаючі рибачки, які з інтересом дивляться теж мої відео, теж наматують, так сказати, собі вже опит. О, для того є і YouTube, щоб познавати. Якщо щось не виходить, щоб узнати, а як краще. Да, много, дуже много відео різних на Ютубі. У кожного свої направлення в рибалці. От, у мене направлення, як уже ви знаєте. Пішов, знайшов. Да, я говорю сразу,
що моя рибалка, вона не так, знаєте, проста. Вона не проста, вона трудова. Як-не-як трудова, тому що мої старі відео, як ви бачили, що в таких кушерях, в таких бур'янах лазю. І не просто так. Шукав карася, шукав, слухав, чув, бачив. Ну, тому що він же ж міняє місце дислокації, завжди міняє місце дислокації при переміні погоди, температури. Температура тут дуже багато, що значить. Температура воздуха, відповідно, ночі може температура помінятися, стати холодніше. Він може з того місця вже уйти. А ви приходите, закидаєте удочку, блін, не клює, і ти так думаєш, їсти не хоче. Да ні, він не їсти не хоче, він їсти хоче. Він просто ушов оттуда. Йому там температура не підходить. Він поміняв на другу воду пішов. На більш теплій воду, якщо холодно було. О. Надо нам знайти цю теплу воду. А як знайти? Звісно, ми ж не будемо з градусником бігати, тикати у воду і розуміти, яка йому температура йому треба. Він ж не тільки температуру вибере, а ще й кормюшку. А ми знаємо, що зараз у нас трава в воді, водоросля. І це його пасіка. О, вроді починає щось клювати. Це його пасіка, він там пасеться в траві. Не в кожній траві він пасеться. Є багато різновидностей трави, водорослей, в яких він не пасеться. Його там немає. Він в той траві, там, де є комашки. Комашки, він і травочку там їсть, ковішо з трави, і ці комашки він поїдає. Він питається, дика риба в диких. Ну, будемо казати, річка, там ставок, якісь дикі, не орендовані, там, де їх кормлять, ви розумієте. А іменно дика риба, дикі ці водойоми, риба питається естественним путем. І, естественно, якщо ми, допустимо, можемо прийти з магазинською насадкою, ми можемо просто кльова того і не бачити. Ну, піймати там чуть-чуть і все. Ну, буде не те. А поїдеш на платник, допустим, а ця насадка сработає, прикормка ця сработає там, тому що риба там і кормлять такою, вона вже привикла до цього. А тут на таких водойомах не привикає. Так, наверное, будемо перевіряти, тому що дьоб, і мелке щось, скоріше всього. Треба перевірити, хоч на місці воно там чи ні. Може воно вже і здьобало. Опа, нема. Здьобало. Зараз будемо дубль 2 робити. Так, отламую кусочок. Опа. Так. Витягнув карасика. Такі співладошечки. Ну все, хто там. Того боліка. Дере. Ну понятно, я ж кажу, що мелке, що там мелке. Довго, дуже довго він дьоба. Ну, те що, минут 7-8 вона його там мучила, того буйла. Ну, і вона мелка плотва. Ну, треба підождати. Зараз воно поначало сюди, так мелоч підходить. Так, наверное, поміняю поплавочок. Другий поставлю. Ну, другу снасть з поплавком. Побільше поплавок там. Поплавочок поміняв. Тут у мене грузик помощний, більше 3 грам. Для нашей. О, все, отвалился уже. Бойлик. А, можно еще дальше кинуть. Хорошо. Оттуда. О. Ну,
дощик пішов. Ну. Давай. Ух ти, Леха. Іди сюди. О. Ну, це вже ладоха. О, проглотнув бойліка. Кстати, бойліки у нас не просто на дні лежать. Поначалу вони на дні лежать, а потім вони у нас спливають. Я вам потім попозже покажу. Дощик усилюється. Давай. Іди сюди. Ого. О, тоже такий уже помощнее, покрупнее. О, як йому бойлики понравились, ти диви. Ух ти! От это да! От это потопив! Оце потопив! О, оце вже карасики! А то мілоч долбала, ну, почти час пройшов, поки мілоч не дійшла. Пішло, бойліки работають бойліки. Оце і сюди. У мене глазурі бойліки. Та. Красота, вкусняшечка для рибки. І головне, що вони не розкалюються. Це мені подобається. Ну. Давай. Ух ти! Ну, іди сюди. Хорошенький лаптик. Ой, такий красавчик на бойлік взяв у нас. Ух. Маночка так трошки присохла. Ну і коли ми її воду кидаємо, вона швидко впитує в себе воду. Ой, і сам бойлік-то у нас м'ягенький. О, рибка починає уже маночку, так сказати, обсасувати. О, і коли вона вже, маночка води набралась, починає вже обсасувати, і бойлік починає у нас з дна підніматися, він плавучий. Я чуть попозже вам покажу, що він в мене плавучий, коли маночка вже її практично немає, то він вже вспливав.
Давай, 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 давай. Иди сюда. Опа. Тоже такий. Ну, ладошка. Ладошечка. Ветерок так піднявся резко. Ну, хороший. Він слева, а течение справа. І воно рівняє поплавочок. Хороший вітер. Плаваємо їм. На місці, забрасуємо його повторно, хай дьоб-дьоб, крупненький підійде і візьме. Ладошка потянув, ё-моё, як Коробчук. Це більше у нас як тест проходить наших буйвол, щоб мені понять, що к чому. Ну, перше я вже поняв, треба робити маленькі буйлики. Маленькі буліки. Ну-ну, давай, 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 давай. І... Ух, хорошенький. Ну, це такий же. Хорошенький. Ух ти, це, звісно, ротик такий. Діло в тому, що я замітив, що буйлов немає. Во рту їх теж не бачу, буйлов. Наверно, быстренько розсмоктує їх на крупиночки. Бо ні одного буйла ще не витягнув. Или розсипається, коли удар йде, коли підсікаєш. Може розсипається. Це таки поменше буйлик. Ну, мягенькі, болечки. Мягесенькі. Отак. Ух ти, давай, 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 ну, і, іди сюди. Ого, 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 хорошенький, хорошенький, ого. О, а це у нас... Це у нас мотылёк, що ли? Ні, не мотылёк.
глісти. Та ти бачиш, а? Поплавок накинув вітер. От туди. Ой, капець, як він попався, не пойму. Отпускай, хай росте. Так, стрекоза, дивись, не втопись на поплавку, бо як потягнешся, і під воду тліш. Ох ти, лежить. Обалдеть. Хорошенький такий. Ну, як такий хороший, сладуху і більше. Він сразу раз, раз і взяв. А то як воно з пів ладошечки там дьобає, дьобає. О. Звісно, що воно там клюне. Що воно там може попастись? А нічого. Ну, збивай його, зжирає за 7 минут. О, він за що не один там. Ну, вже досточки не допомагають. Тоді без досточок я мог стояти. Трохи камиша було і нормально. А тут ось він, сука, пройшло часа два. Ну, а трохи більше. Як води скільки підняли. Я ж, наразі, що-то... Надо накидать сюда траву, щось пошукаю, що зробити. В общем, далеко і не ходив, рядышком в камышах знайшов. Пень такий. Нормально, пойди. Ой-ой-ой, як тільки розігрався. Ну, по прогнозу дивився 5 метрів в секунду, ну тут там не на всі 8. Ну так, да, воно ж ще річка, це сквозняк. О. То воно тут якраз на сквозняки, воно ще більше усилюється. О, ну-ну, давай-давай. Боже, медленно, плавненько. Ну-ну-ну-ну, що ж такое, а? Іди сюди! Епля! Хороший карасик. Ну-ну-ну-ну-ну, іди сюди! Ой-ой-ой-ой-ой! Довго теж, минут, мабуть, до 8 по-любому десь. Це такий карасик. Це ж треба. Роздавлює. Роздавлює. Бойл. Ну він же ж то там не один. О. І довбуть, довбуть. То ж не було мілкого карася. А це почав брати. Так, у мене вже так і невеликий кусочок остався. Поцеплю оце і хай довбуть. А як крупний підійде, то підійде.
Иди сюда. Ох би було б таких побільше тут. А вони то є. Вони відходять куди-то. Іди сюди. Ой-ой-ой, довго мені мозги компосував. Мелкий, довбе той бойл. І де ти там? Мелкий, бачите? Довбе той бойл по 5-7 минут, і він же ж там не один, довбе його. О, ти ще й вітер таки розійшовся. Так, все, давайте, наверное, сматуватися. Хорош, хватить. Подивимося, що ми піймали. Так, за 4 часика. О, ну що я скажу? Кілограмчика до 3 є за 4 часика. Ну, бачите, такі хороші карасики, такі ладошні і навіть більші. На бойлики брали чітко. Поплавочок ілі уйшов, ілі положив. Ну, мелкий карась, це що-то, його там видно тьма. О, збиває. За 5-7 минут збиває воно його моментально. Ну, а що ж. Бойлик-то я робив спеціально, щоб він був м'ягесенький. Тому що, якщо запікався, він в мене одразу був, ну, твердий бойл. Ну, я його там в маночки калашматів, щоб він набухав, і щоб він був слегка м'ягенький. Тому що на жорсткий бойл отакі карасі, ну, ладошка, чуть більше, вони, ну, поки він в воді розкисне, це, ну, час, можна час сидіти, чекати, поки він заглотить той бойл. А я робив м'який, щоб швидше, там, пару минут, і все, поплавочок раз, ліг і потягнув. От, ми ж не на куропа сидимо. Хто не підписчик, обов'язково підписуйтесь, тому що наступне відео буде, це рецепт цих бойлов. Щоб їх не пропустити, це відео, підпишіться, нажміть колокольчик, ну і ждіть. Ссылочку на це відео я чуть закріплю попозже, коли зроблю, в коментарях під цим відео закріплю цю ссылочку і в описі теж закріплю на рецепт цих бойликів. Туди можна буде, в принципі, додавати любі вкуси, запахи, любі. Ванілька, і горох можна, муку горохову. Та либо що. Все, друзі, я з вами не прощаюсь, кажу до зустрічі. Лайк вас под видосик, пишіть коментарі ваші, добавляйте в коментарях, може що-то добавить, ще можна попробувати. В общем, жду ваших ответов. Все, всем пока.